Кажуть, що смачний пляцок не вирішить наших проблем. Можна подумати, що брокколі вирішить, а пляцок хоча б гарно старається. І цей карамельний сирник з чорносливом в шоколаді теж дуже гарно старається, щоб покращити вам настрій. Дуже красивий, цікавий та ніжний. Справжня окраса вашого столу. Тож до роботи. Для тіста у чашу кухонного комбайну просійте 300 грамів борошна. Ми будемо працювати ось з такою насадкою металевий ніж. 160 грамів холодного вершкового масла жирністю 82% наріжте кубиками і розкладіть на борошні. Увімкніть комбайн на 10-15 секунд, щоб утворилась ось така масляно-борошняна крихта. Докладіть до крихти 125 грамів сметани жирністю 20% і знову увімкніть комбайн буквально на 5-10 секунд. Утвориться ось така трішки мокріша крихта. Докладіть 65 грамів цукрової пудри, 45 грамів смачного темного какао та одну стандартну пачку розпушувача, розраховану на 500 грамів борошна. Моя пачка важила 10 грамів, а вага вашої пачки розпушувача може бути іншою. Знову увімкніть комбайн, тепер уже приблизно на 30 секунд. Поступово у чаші почне утворюватись крупна крихта. Як тільки вона почне збиратись у кулю, припиніть заміс. Тісто буде як пластилін. Воно дуже приємне в роботі. Вийміть усе тісто з чаші і розділіть на дві частини – 1/3 та 2/3. Меншу частину загорніть у харчову плівку, притисніть зверху долонею, щоб утворився плоский коржик, і помістіть у морозильну камеру. Друзі, нагадую вам про свої 2 томи книг про найсмачніші галицькі пляцки. У цих книгах найкращі рецепти пляцків, які вдаються з першого разу. До кожного пляцка велике яскраве фото розрізу, щоб відразу бачити, як має виглядати. Якість друку, тверда обкладинка, подарунковий формат – усе зроблене з любов'ю до вас і до випічки. Рецепти у 2 томах не повторюються. Для замовлення пишіть мені на Viber. Випікати сирник ми будемо у формі розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Бортики форми повинні бути не нижче 6 см. Більшу частину тіста розділіть на шматки і рівномірно викладіть по усій площі форми. А далі, натискаючи зверху пальцями і долонею, сформуйте ось таку коробочку з дном і високими бортиками та поки помістіть її в холодильник. Далі нам потрібно взяти кілограм сиру. Це повинен бути ніжний, жирний, не сухий та не перегрітий сир. Протріть його через дрібне металеве сито чи двічі змеліть на м'ясорубці з дрібними отворами. У чашу для збивання викладіть 6 яєць середнього розміру. А далі нехай трішки попрацює техніка. Перемішуйте на середніх обертах міксера приблизно 2 хвилини. А далі докладіть підготовлений сир і перемішуйте ще кілька хвилин до однорідності. Докладіть 1 пачку вагою 40 грамів порошку шоколадного пудингу. Його можна замінити на 20 грамів крохмалю і 20 грамів какао. А також докладіть ще 20 грамів кукурудзяного крохмалю. Далі нам потрібно докласти 450 грамів вареного згущеного молока і перемішати усе до однорідності на низьких обертах міксера. На це піде приблизно 3 хвилини. Як бачите, маса виходить однорідною і ніжною. Маса не надто густа, але і не рідкувата, вона як крем. Крім того, нам потрібно буде для роботи 600 грамів чорносливу. Це може бути підвуджений чорнослив або просто в'ялений. Якщо він у вас твердуватий і суховатий, то залийте його кип'ятком і залишіть на 15-20 хвилин, а потім ретельно відцідіть від рідини. Нафаршируйте більшу частину чорносливу, це приблизно 400-450 грамів, волоськими горіхами. Тобто просто відкрийте плід, викладіть всередину четвертинку чи половинку горіха і знову складіть як сливу.
Решту чорносливу наріжте дрібними шматочками, залийте 2 столовими ложками амаретто, перемішайте і залишіть на кілька годин, накривши харчовою плівкою. У коробочку із тіста перекладіть кілька столових ложок карамельно-сирної маси і розподіліть її по усьому дну. Далі рядочком один за одним викладіть фарширований чорнослив. У мене вийшло 5 рядочків по 8 штук в кожному рядку. Зверху викладіть решту карамельної маси і гарненько розрівняйте. На неї на терці з крупними отворами рівномірно натріть заморожене тісто. Наприкінці поправте шоколадну стружку виделкою, щоб її товщина усюди була більш-менш однаковою. Усе, в духовку його. Випікайте приблизно 50 хвилин за температури 175 градусів Цельсія до готовності, а далі охолодіть до кімнатної температури і не забудьте помістити сирник у холодильник на 8-10 годин для стабілізації. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. Наступного дня на охолоджений, визрівший сирник викладіть решту фаршированого чорносливу, а між ним його шматочки наповнені амаретто. У ковшик налийте 300 мл дуже жирних вершків. У мене вершки жирністю 36%. Нагрійте їх до 80 градусів Цельсія і всипте до них 400 грамів поломаного на шматочки чорного шоколаду. Залишіть на 30 секунд, а далі лопаткою перемішайте до однорідної маси. Теплим ганашем рівномірно полийте всю поверхню сирника, а далі помістіть його у холодильник на 1-2 години. А ось і наш красень. Вага нашого богатиря 3 кілограми і майже 500 грамів. Висота 7 сантиметрів. Ну що, глянемо, чи гарно наш сирник нарізається і чи красивий на зрізі? Що тут сказати? Це справді красиво, цікаво і апетитно. Дуже ніжна карамельно-сирна маса гарно поєднується як із фаршированими горіховим чорносливом, так і з шоколадним тістом. А шапочка із вимоченого в амаретто чорносливу і шоколадного ганаша додатково збагачує смак цієї випічки. Сирник чудово нарізається на велику кількість порційних шматочків для подачі. Це дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.